8 місяців Крістіна Петровська не отримувала звісток про свого чоловіка, сержанта Нацгвардії Івана, який перебував у полоні на Завсталі та в Оленівці. Коли вони ще були на Завсталі, в мене з ним зв'язку зовсім не було. Я за нього дізнавалася у хлопців, які іноді хоча б там кілька разів на тиждень виходили на зв'язок, і вони мені коротко писали, в списках його немає. Тобто сводках. По сводкам він не проходить, тобто він не поранений і не загинув. І це було дуже, дуже гарна новина отримувати кожен раз, бо я боялася почути або отримати дзвінок, від командира, бо він дзвонив рідним і казав, якщо там хтось загинув. Де зараз її чоловік, Крістіна каже, не знає. Є така інформація, що їх, напевно, вивезли в Російську Федерацію або в деякі міста Донецької області. За її словами, звільнені з полону за обміном азовці, розповіли, її Іван живий. Остання інформація була, я отримала від хлопців, які вийшли з полону 21 вересня, які були також на Оленівці з ним. Один з них навіть був в одному бараку. І він мені сказав, що з ним все добре, він не поранений, почувається нібито більш-менш так добре. Весь світ бачив, які вони повернулися. Давали час буквально 30 секунд або хвилину, і треба встигнути поїсти. Якщо не встигав, то йдеш голодний. Крістіна з двома доньками зараз живе в Кам'янець-Подільському районі. Молодший Настя ще не має 2 років. Жінка каже, щодня показує дитині фото татка, щоб дівчинка його не забула. Я кожен раз їй показую його фото, де ми усі разом, бо я дуже хочу, коли він повернеться, щоб вона його впізнала і щоб вона не побоялася піти до нього на руки і обійняла його. Крістіна разом із іншими родичами полонених азовців створили громадську організацію «Вояцький визвіл». Проводять акції з вимогою обміну своїх чоловіків, братів і синів. І, каже, не опускатимуть рук та боротимуться за кожного. Ми дуже чекаємо, боремося. Ми сподіваємося, що їх якомога швидше обміняють і повернуть усіх наших захисників додому, бо усі рідні їх чекають. До Кам'янець-Подільського району Крістіна, також військова, діставалася з окупованого Маріуполя через Запоріжжя. Розповідає, упродовж місяця сиділи в своєму помешканні в окупованому місті без світла, газу, зв'язку та майже без їжі й води. Була в мене пачка печива, яку я дітям не давала. Я її спрятала на той випадок, якщо ми будемо йти до найближчого населеного пункту, там 30 кілометрів. Було страшно, дуже. Перше время ховалися в підвалі, а потім ми ховалися в коридорі. Крістіна згадує, яким побачили Маріуполь, коли вийшли з оселі. Де нагадує фільм «Зомбі-апокаліпсис», бо практично людей нікого вже не було по вулицям, провода висіли, усюди скло, трупи людей по дорогам. Крістіна не ховає обличчя, не боїться називати своє прізвище, бо, каже, її чоловік мужньо захищав Маріуполь і обов'язково повернеться додому героєм. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.